Починаємо з Харкова. Там триває ліквідація наслідків удару по багатоповерхівці. Окупанти скинули на місто щонайменше 6 кабів. Рятувальники допомагають пенсіонерам вийти з охопленого вогнем будинку. Виносять поранених. Вже відомо про 35 постраждалих, з них троє діти. Троє людей в важкому стані. Зруйновано один під'їзд будинку. Пошкоджено щонайменше 1500 вікон. Десятки пошкоджених автівок. Під завалами можуть бути люди. По області і по місту Харкову був черговий ракетний обстріл, щонайменше 6 керованих авіабомб. Місто Харків, тут у місті Харкові влучання в 12-поверховий житловий будинок. Кількість постраждалих вже зросла до 30, з них троє – це діти, двоє є дорослих у важкому стані. Ще населені пункти Харківського району, Дергачівського напрямку. Є руйнування цивільної інфраструктури, цивільних фактично підприємств. Наразі наші працівники ДСНС працюють над ліквідацією, тобто наслідків таких обстрілів.